Вас вітає спеціальний випуск новин, про які неможливо мовчати. Сьогодні шостий день нового 2015 року, коли Україна відзначає магічний святвечір і закінчується Великий піст. А завтра – православне Різдво Христове. Христос рождається. Головною подією вчорашнього дня на Житомирщині був робочий приїзд президента України Петра Порошенка. Разом із міністром оборони Степаном Полтораком та начальником генштабу Віктором Муженком. Глава держави відвідав військовий аеродром поблизу Житомира, де нагородив орденами велику групу воїнів. А також передав Збройним силам майже 150 одиниць нової та відремонтованої бойової техніки. Детальніше у репортажі. Морозна і вітряна погода не заважає посміхатися і жартувати. Військові переконані, саме оптимізм та позитив додає сил та віри і вселяє надію. З легкістю розповідають про свої завдання і так само невимушено говорять, чому готові їхати у зону війни знову. Означає, наприклад, якщо ми заходимо в якийсь населений пункт, от, всі здання переділяються, все. От, наприклад, якщо якісь були сепаратісти, так сказати, не з нашої сторони, тоді брали в плін. Важко сказати, тому що якось стараємося тримати в руках себе завжди. А були в Зеленопілі, якщо ви знаєте. Ми були в Зеленопілі. Як було, так було, як то кажуть. Не будемо нічого розказувати. Це армійські, як то кажуть, будні. Війна є війна. Нова техніка суттєво полегшить виконання бойових операцій на сході України. З-поміж чергового траншу – бойові машини піхоти, самохідні артилерійські установки і навіть бойові літаки «Міг-29» та «Су-27». На сьогоднішній день проблема забезпечення технікою, на жаль, в Збройних силах не знята. Це стосується не тільки житомирських військових, або, скажімо, тих частин, які дислокуються на Житомирщині. Але я вам скажу так, що 95-та бригада, як основа тих частин, 30-та бригада, вони більше, чим решта укомплектовані новою або модернізованою технікою. І хоча війна ні в кого не викликає позитивних емоцій, а все ж про отримання їх підрозділами бойових машин та артилерійських установок говорять емоційно і піднесено. Ну, звісно, ми без цієї допомоги ніяк не можемо, ні виконувати свої бойові завдання. Ну, і взагалі наше существування цілком залежить від цієї техніки. На полігоні у селищі Озерне військові з різних куточків України. І якщо для одних отримання техніки та зброї є омріяне, то у житомирських десантників гострої потреби не відчутно. Втім, і поповнення арсеналу в доброму сенсі дасться в знаки. З метою цього реформування і було якраз збільшення можливостей наших частин. І тому здебільшого всі техніка якраз і спрямовується на покращення наших мобільності, на виконання вогневих завдань і будь-яких інших завдань, які будуть плануватися на нашу Житомирську аеромобільну бригаду. Президент України Петро Порошенко офіційну частину розпочав з промови та нагородження військовослужбовців з усіх куточків України. А ось значно більше часу приділив огляду техніки та спілкуванню з військовими. Раз по раз дякував їм за службу і проводив паралелі, скільки вдалося відремонтувати, модернізувати та придбати нової техніки. А як ми використали час для перемир'я, ви бачите, ви для цього сьогодні сюди приїхали. Що під час, поки не йдуть активні бойові дії, у нас повністю відновлена боєздатність частини підрозділів. Бо на 5 вересня, я зараз вже можу сказати, у нас залишалося 20% техніки від боєкомплекту. Сьогодні є 100%. Сьогодні є чим себе захищати. А ось будь-кого спроможний вразити особливий гуркіт, коли понад сотня двигунів військової техніки починає працювати і з'являється безпосереднє свідчення. На кілька сотень військових транспортних засобів наші військовослужбовці стануть більш укомплектовані і захищені. Сьогодні велике для православної України свято. Вечір напередодні Різдва Христового або ж Святвечір. Зазвичай його зустрічали в родинному колі за столом, на якому красувалися рівно 12 пісних страв. Зокрема, куття, узвар, голубці, вареники з картоплею, смажена риба, печені яблука тощо. У народі Святвечір супроводжувався низкою оригінальних обрядів і традицій. І тому я щиро бажаю, щоб після цього магічного вечора неодмінно збулися усі ваші найзаповітніші мрії та сподівання. А в Україну прийшов довгоочікуваний мир. Христос народжується! З Новим роком і Різдвом Христовим! По всім світі ходить Господь!